Мені бусина, ми так зробили. У одному кінці спортивної зали обговорюють деталі майбутніх костюмів, у іншому відпрацьовують танцювальні па найменші учасники осіннього балу 2019. Далі на паркет виходять дорослі. Усі рухи вальсу із сучасним аранжуванням координує хореограф. Тра-та-та-ра-та-ра-та, робимо фінал. 28-річна Варвара Анашкіна всміхається під час танцю. За гарним настроєм, каже дівчина, ховає хвилювання перед виступом. Емоціонально дуже підготовлююсь, щоб не хвилюватися, щоб все було, щоб все вийшло. Бо це так, не перший раз, але то як перший. Свій танок Варвара відпрацьовує другий місяць. Іван Мирка, її партнер, розповідає, до осіннього балу пара готова. Я думаю, що в нас найкраща пара, ми з Варварою, правда? Хвилюватися почав зразу, от тоді. А зараз ні, зараз все чітко. Ми відбули всі репетиції, ми все знаємо. Підтримує Варвару перед виходом на паркет мама. Тамара Анашкіна каже, донька завжди поспішає на репетиції. Завжди дуже хвилюється. Вся цілими днями тільки про це і говоримо. Як виступати, як буде плаття, якщо до плаття. І себе показати, реалізувати, і щоб про таких людей було більше відомо, що є такі люди в нашому місті, що їм теж щось потрібно, що не такі самі люди, і просто живуть і насолоджуються життям. Перше з танцями зіштовхнувся учасник громадської організації «Чорний тюльпан» Микола Субуцький. Каже, попри зайнятість, намагається не пропускати репетиції. Моя партнерка, її звати Олена, це дівчинка з інвалідністю, вона на інвалідному візку. Не жалію, що погодився, бо побачив, як це для цих дітей особливих, це для них. Я також проведення цього часу. Вони навіть до мене підходять і кажуть, а чому там у нас репетиції два рази в тиждень тільки? Можна було там три рази в тиждень більше зробити. Я бачу, наскільки для них це є важливо. На паркет 22 листопада вийде 137 учасників з інвалідністю, ще сотня запрошені на бал у якості глядачів. Зібрати таку кількість учасників з різних громадських організацій важко, розповідає координаторка проєкту Галина Цимбал. Якщо минулого року для мене це був стрибок з парашутом, то цього року це просто битва з Голіафом. І класно, що є такі організації, які активні, які готові просто долучатися і робити це все. Олена Парай, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.